Тем временем вы знаете, что президент Украины Владимир Зеленский в день проведения выборов 25 октября объявил и анонсировал проведение опроса. И сегодня он объявил уже первый из 5 вопросов, которые он намерен вынести на опрос 25 октября о пожизненном заключении за коррупцию в особо крупных размерах. Давайте вместе послушаем президента Зеленского. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти. Вам нравится такой вопрос? Чи подобається мені питання відкрите, але я вважаю, що тільки що ми побачили факт кримінального злочину, скоєного Володимиром Зеленським. Він як посадова особа, яка не має права агітувати, тільки що озвучив соціально сприйнятну, приємну для вух виборців, тобто таку, яка дає електоральний ефект, тезу про довічне ув'язнення за корупцію, і приєднав до нього лозунг своєї політичної сили. Він не назвав, не пряму, не проагітував, але це називається опосередкована агітація. Вибачте, це кримінальна відповідальність за порушення прав виборів. Президент має бути гарантом Конституції, а не порушником. Другий момент. Насправді це все блеф. Це чільство зроблено тільки для агітаційних цілей. Не буде ніякого опитування всіх громадян України, тому що не буде це проведено ні на яких дільницях. Буде, наскільки мені відомо, замовлена соціологічна компанія, яка так само, як проводять екзит-поли, на, може, кількох сотнях дільниць по всій Україні, опитає по кілька десятків людей. Сумарно це буде 4, 5, може 10 тисяч опитаних, не більше. І на основі цього зроблять якийсь певний відповідь. Це називається дуже низькоякісна соціологія. А давайте социолога сейчас включим в наш эфир и спросим, действительно ли это так и некачественная эта социология. Владимир Паниотто, генеральный директор Киевского международного института социологии, с нами сейчас на прямой связи. Пане Володимира, вітаю вас. Доброго дня. Что вы думаете относительно опроса, который анонсировал президент Зеленский? Ну, мені досі не зовсім зрозуміла методологія цього опитування. Якщо це опитування має якийсь спеціальний характер, тобто типу там референдуму, то на нього потрібен якийсь закон. Якщо це звичайне опитування, то тоді чим воно відрізняється від опитування, яке ми проводимо, не зовсім зрозуміло. Якщо референдуму, дуже часто під час виборів проводять референдуми в різних країнах, і це дійсно виправдано, тому що економить час. Але як звичайне опитування немає сенсу проводити суспільне, тому що це витрата коштів. Крім того, вони репрезентативні будуть тільки для виборців, тобто для 50-60% людей найбільш активність, які прийдуть. Тому мені здається, що це скоріше навряд чи це має сенс як таке соціологічне опитування, а мабуть воно вирішує якісь інші задачи. Вот если мы говорим об этом опросе как о социологическом, насколько оно может быть качественным и репрезентативным? В принципі, його можна, я просто не знаю методологію, а його можна організувати як екзит-пол, і його якість може бути достатньо високий, і похибка екзит-полу, як правило, менша, ніж похибка звичайного опитування. Тобто може бути 1-2%. Але мені здається, якщо його не готували вже місяць там, чи що для того, щоб це підготувати, треба дуже багато часу. І ми екзит-поли готуємо там десь 6 тижнів приблизно, а тут суцільне опитування. Тому я навіть не знаю, чи це можливо реально добре підготуватися.